Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Олександр Полуєв. Вітаю. Уряд продовжив адаптивний карантин до 31 грудня. Це пов'язано зі зростанням кількості нових випадків COVID-19. Епідеміологічна ситуація в Одеській області також з кожним днем погіршується. На дистанційному навчанні знаходяться дві школи. 148 класів на самоізоляції. Це 3636 дітей. Нагадаю, аби освітні заклади працювали у звичайному режимі, не менш ніж 80% вчителів мають бути вакциновані. Поки що ж в Одесі зробили щеплення першою дозою 42% робітників шкіл, двома – 29%. За минулий тиждень було 211 діток захворівших, тому на сьогодні ви бачите, що дітки хворіють. Закликаю, будь ласка, вчителів, батьків, вакцинуйтесь, тому що дітки поки що до 12 років не вакцинуються. У нас іде рутинна вакцинація. По прогнозам Міністерства здравоохранения, очень большая вероятность введения локдауна в ноябре месяце на территории Украины с учетом такого стремительного роста. Крім цього, за критеріями захворюваності майже вся Україна відповідає жовтій зоні, і нові обмеження можуть ввести вже цього тижня. На проспекті Шевченка перекрили рух. Переселенці з Донбасу, що мешкають на Успенській 4, намагаються звернути увагу влади на свою проблему – відключення світла у помешканнях. Після години протесту люди розійшлися та розблокували рух транспорту. Ми проживаємо вже по адресу Успенська 4, 4-й рік. І ми просимо, щоб ми самостійно платили за употребляємо енергію, яку нам поставляють, і воду. Ну тут от такий нюанс. І нам не дають і платити, і ті гроші, які город виділяє, вони тупо розворовуються такою організацією, як Трансбут, яка є балансодержателем здання Успенська 4, та бувше портове общежитие. А вже через годину один з переселенців погрожував стрибнути з вікна облдержадміністрації, якщо на їх проблему не звернуть увагу. Через майже годину перемовин він повернувся до приміщення. Майже півсотні одеситів вийшли на акцію протесту під міськраду через великі суми в платіжках за газопостачання. Люди стверджують, гроші, які вимагає від них «Одесагаз», не відповідають реальній кількості використаних кубометрів. Такі показники та суми нарахували всім, хто не встиг подати дані лічильника у визначений термін. Додають, що через несплату неіснуючого боргу людям навіть телефонували колектори. Об'єм потреблення по одній з квартир у мене... 2400 за 2020 год. Долг за март составил 300, что-то там. Ко мне пришел инспектор, снял, или учетчик, то он снял показания, сказал, да, у вас все в порядке, я передам показания. Я ей перезвонил, она сказала, да, я показания передала. А через три недели после этого мне начали звонить коллекторы. А то в результативной коммуникации с тем, что у вас есть заборгованность, сплатить и так далее. Мы вам поможем оплатить. То есть такое, такая оккупационная администрация. Мы поможем вам, мы готовы оказать вам любую помощь в оплате вашего долга. Я им объясняю, что у меня долга никакого нет. А плюс ко всему этому, сейчас я смотрю в личном кабинете, мне стали списывать потихоньку этот долг. Но списывают не в кубах, а как будто бы я оплатила это. Хотя я не оплачиваю. Вот у меня три месяца сейчас идет проплата, как будто бы я это оплачивала. То есть они пытаются снять этот сейчас долг. Да, во-первых, он не дошел до нужной мне суммы, которую они мне перечислили. А во-вторых, в следующем году мне эти 300 кубов посчитают как транспортировку. То есть я все равно переплачиваю. Одесити кажуть, якщо влада не відреагує, вони подаватимуть колективні звернення до правоохоронних органів. Одеський припортовий завод зупиняє свою роботу. Про це йдеться в офіційному повідомленні підприємства. Причина – підвищення вартості природнього газу на світовому та національному ринках. У зв'язку з цим компанія-постачальник Давальницької сировини заявляє про маржинальний збиток та повідомила завод про форс-мажор. Також через заборгованість агрогазтрейдингу перед ОПЗ у 140 мільйонів гривень хімічне підприємство має борг перед «Одесагаз». Тож, аби не відбулося аварійної зупинки через відключення енергоносія, одеський припортовий завод був змушений зупинити виробництво. На ОПЗ сподіваються, що з 1 листопада почнуть роботу за новим давальницьким контрактом з іншою компанією, а період простою витратять на ремонт обладнання. У цей час основний дохід завод буде отримувати від перевантаження аміаку.
В одному з барів у Затоці сталася стрілянина. Поліцейські, які прибули на місце події, знайшли там тіло 36-річного громадянина Киргизстану із вогнепальними пораненнями. Протягом години копи затримали підозрюваного та вилучили ймовірне знаряддя злочину – мисливську рушницю. Деталі дивіться далі у сюжеті. Затока, бар «Самарканд». Саме поряд з ним поліцейські знайшли тіло 36-річного громадянина Киргизстану із вогнепальними пораненнями. Місцеві кажуть, карета швидкої приїхала за 20 хвилин, але постраждалий її не дочекався. В одному із літніх кафе виявлено тіло чоловіка із вогнепальними пораненнями в області грудної клітини та голови. Дії зловмисника кваліфіковано за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Щоб затримати підозрюваного у вбивстві, правоохоронці ввели в дію операцію «Сирена». Протягом години копи знайшли чоловіка – це колишній депутат Затокської селищної ради. Його доставили до відділу поліції та вилучили ймовірне знаряддя злочину – мисливську рушницю. Знайомі підозрюваного стверджують, у тому, що вбив він умисно, сумніваються. Ні конфлікту, нічого. Так що я скільки років тут, ми вже працюємо, років 6-7. От нього плохого ніколи нічого не бачили. Це точно, нечайно. Він не знав, коли він знав, що от там чоловіка вбили, він сознання аж потеряв. Співробітники місцевої сільради кажуть, вбитий приїздив до Затоки у літній сезон та займався бізнесом, готував фастфуд. Он всегда работал в центре и так далее. Видимо, получил новое место в этом году, или купил, или арендовал. И, видимо, имел какой-то конфликт. Деталі події наразі встановлюють правоохоронці. Справу розслідують за статтею «Навмисне вбивство». Євген Міглей, Костянтин Лужневський, 7 канал. Поліцейські вилучили у 60-річного мешканця Захарівки зброю та боєприпаси. Під час обшуку у чоловіка знайшли корпус гранати F1, 10 запалів, понад 30 патронів різного калібру, незареєстровану мисливську рушницю та револьвер. Знайдено відправили на експертизу та встановлюватимуть походження зброї. За її незаконне зберігання чоловікові загрожує від 3 до 7 років у в'язниці. У Тузлівських лиманах затримали двох браконьєрів. На території заповідної зони чоловіки виловили майже 3 тисячі рибин кефалі. Їхня загальна вага – 240 кілограмів. За попередніми підрахунками, вартість улову становить понад 170 тисяч гривень. За незаконне рибальство чоловікам загрожує штраф у сумі 51 тисяча гривень або обмеження волі до 3 років. В Одесі вшанували пам'ять загиблих мотоциклістів. Щорічно 18 вересня організація «Семпо» проводить мотопробіг. Тим самим вони нагадують водіям, пасажирам та пішоходам про те, як важливо дотримуватися правил дорожнього руху. Приблизно сотня учасників стартувала від площі 10 квітня до Дюківського парку, де на алеї запалили свічки та вшанували хвилину мовчання мотоциклістів, які загинули. Організатори додають, погодні умови цього року підвели. Минулого разу учасників було майже півтисячі. Это мероприятие в данном случае, которое вшановує память погибших мотоциклистов, оно очень важно для истории, для того, чтобы мотоциклисты осознавали серьезность, да, того, что они делают, для того, чтобы не забывали тех ребят, которые погибли на мотоциклах, для того, чтобы общество обращало на это внимание и делало выводы. А выводы делали все – и пешеходы, и автомобилисты, и мотоциклисты. Наша организация уже более 6 лет как бы организовывает это мероприятие. Как бы мы хотим как бы заблаговременно ребят многих предупредить о том, что как бы это мотоцикл – это небезопасно. То есть тут как бы это средство повышенной небезопасности. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.